закинув за плечі, милу свою попрощаю, криса закинув за плечі, милу свою попрощаю, вихрем полину поле, зелене море сколишу. Забудку на спомин своїй дівчині залишу, і не забудку на спомин своїй дівчині залишу. Вітаю у студії Львівського радіо. З вами програма «Зустріч на князя Романа» і я її автор і ведуча Наталка Криничанка. Сьогодні говоримо про Осипа Куриласа, митця, живописця, з життєписа якого можна писати історію нашого краю. Тому що людина народилася з Австро-Угорщини, пережила Першу світову війну, жила за Польщі, пережила німецьку окупацію, Другу світову війну і закінчила свій шлях вже у радянській Україні. І з цієї нагоди я вітаю у студії Львівського радіо своїх гостей. Це пані Стефанія Деревацька, керівник музею у Щирці. Вітаю вас, пані Стефанія. Та координатор проєктів цього ж музею Богданою Деревацькою. Вітаю вас, Богдано. Чи правильно я сказала про Осипа Куриласа, що на його життєписі можна вивчати епоху нашого краю? Ви сказали дуже правильно, але я би хотіла насамперед сказати, що ми представляємо старовинне містечко Щирець, якому 900 років. Щирець, який дав світові знаменитого художника Федора Сіньковича, твори якого поціновуються в всьому світі дуже високо. Містечко, в якому працював Лесь Мартович, письменник. У нас в школі викладав українську мову літературу Роман Іваничук. У нас жили німці, у нас була велика єврейський квартал, і дуже добре зберігся єврейський цвинтар. Тому я на самому початку хочу, щоб ви слідкували за нашою бесідою. І по нагоді відвідали обов'язково Щирець. Ми вас запрошуємо, він того варта, і особливо музей Осипа Куриласа, новостворений, якому буде один рік щойно. Отже, сьогодні ми говоримо про Осипа Куриласа, якому на днях 7 серпня, в якого був день народження. Щирець відсвяткував цей день народження по-особливому. Біля 30 людей здійснили екскурсію в село Бориня Турківського району. В церкві Пресвятої Євхаристії в Борині є іконостас, пензля Осипа Куриласа і проект різьби для іконостасу робив Осип Курилас. Надзвичайно красивий іконостас. Саме Осип Курилас зобразив Ісуса Христа і Богородицю в вишиваних українських ризах. І ці ікони є саме там. І я паралельно тільки скажу, що такі ікони є в Сполучених Штатах Америки, в місті Сіракузи. Саме для Америки Осип Куриласа так само творив ікони для іконостасів. Але він там був, чи? Ні, він не був, але перевезли його твори. Я хочу сказати, що його такий талант надзвичайний, побачив Андрій Шептицький, коли він побачив ті ікони, то він зрозумів, що то є ікони, які близькі до нашого простого галицького народу. І тому за дозволом чи рекомендацією Андрія Шептицького були вони репродуковані, ці ікони, і до сьогодні у багатьох галицьких родинах ці ікони збереглися. У нас в музеї, до речі, є така ікона, підписана Осип Куриласа, 1937 рік. І мені подарувала жінка з-під гори, так називається квартал в Щирці, і він висить в нас в музеї. І хто приходить в музей, дуже багато людей каже, мого бабці, дідуся теж була така ікона. Ось цю грань таланту я хочу особливо наголосити. А потім багато художників робили копії з його ікон. Але часом дуже мало хто знає, все ж таки, хто є автор саме цієї первинної ікони. Але іконостас у Борині, він якого періоду, коли він датується? То є початок ХХ століття, приблизно 1912 рік.
Це ще завтра Угорщина до Першої світової. Так, так. Але він не тільки ікони малював в іконостасах. У нас у багатьох селах, містечках Галичини є ікони, намальовані Осипом Короласом. Іконостас є в селі Сороке Пустомитівського району, іконостас Короласа є в селі Кавсько-Стрийського району, я з учнями там ходила. Ікони є в Дроговижі, в Бишеві Радехівського району. І дуже гарні ікони Ісуса Христа і Богородиці є в селі Зашків на батьківщині Євгена Коновальця. Осип Корелас народився у 1870 році. Що ви знаєте більше про нього? Тато Осипа Кореласа був дяком і вчителем малювання в школі. Дякував. І таку саму долю він пророкував своєму сину. Дітей в родині було дуже багато. На той час взагалі галицькі родини, я в архіві знайшла дані про Щирець, скільки там паралелей було в школі і дітей, то нам сьогодні таке не снилося. І от на той час дітей було багато в родині, і змалку Осип любив співати і малювати любив. Але як батько завжди думає, треба дитині дати той хліб, з якого будеш напевно їсти мати хліба що куса, жити, так. Добре жити. І тому віддав до Львова в Дяківську бурсу. Але там вже весь Щирець знає таке моє словосполучення не випадкової випадковості. Я кажу, що то 100% спрацьовую. От викладач в тій бурсі побачив, як дитина, Осип малий малював його портрет. Ну, інший викладач, я як викладач так само говорю, може би взяв за вухо, розізлився, порвав. А він зрозумів, що дитині треба навчатися малювати. І він відправив його в промислову школу, сьогодні училище Івана Труша, коледж Івана Труша, де він дістав художню освіту. А потім він навчався в Краківській академії красних мистецтв. Заслуга цьому є Андрія Шептицького, як у мецената, а також його родича з Хорватії, який виділив також кошти на навчання його в академії. Він дуже добре навчався, був нагороджений багатьма медалями, і за це був нагороджений подорожу по музеях Європи. Так, і він мав таку можливість відвідувати галереї і Відня, і Мюнхена, і Дрездена, Праги, Будапешту. Так. І от те, що він малював картини та ілюстрації до книжок, окрім картин, от його залюбування книгами. Я перед тим, як скажу про залюбування книгами, я можу пропустити, так, хочу сказати, перед вами, що Осип Корелас, ну, направду, я знаю багатьох художників творчість, був чу, крім географії, ще й образотворче мистецтво, але щоб такий був різноплановий художник, як Осип Корелас, рідко де буває. Живописець, баталіст, пейзажі малював, портрети малював, різьбив, ікони малював. Саме але він. Одна з найкращих його сторінок, то є його графіка. І у мене в руках книжечки, ілюстрації, до яких творив Осип Корелас. То перша, друга, третя книжечка, букварики, читанки. 27-й рік він творив, оця, до прикладу, книжечка він сам ілюстрував, а я ще маю в музеї книжечки, в яких ілюстрації його, Олени Кульчицької, Антона Крушельницького, в трьох вони ілюстрували. І тут книжечка «Пригоди Юрчика Кучерявого», я зараз про це скажу, але хочу сказати, що коли було 125 років дня народження Осипа Короласа, до нас Щирець приїжджав Микола Батіг. Микола Батіг знав Осипа Короласа особисто, вчився в нього, він був художник, брав уроки малюнку в нього. І от Микола Батіг сказав, що одним штришком Осип Королас міг передати холод зимових днів, жар літа, посмішку, сум, то подиву дивний талант. Ні до, ні після Кореласа такого майстерного графіка ми не знали. Він надзвичайний. І от тих книжечках, де паралельно з Кореласом є ще ілюстрації Крушельницького, Козака, Олени Кульчицької, ілюстрації Кореласа, ну, впізнаєш з першого разу, бо вони надзвичайно талановиті. У мене в руках книжечка «Пригоди Юрчика Кучерявого», автор Радзикевич, але прекрасні ілюстрації до цієї книжечки намалював Осип Корелас. І я вам історію тої книжечки, її передали нам того літа така добра наша краянка Ірина Дребут, привезла нам її із Сполучених Штатів Америки. Цю книжечку вивезла родина українська, вони попали в Німеччину, і потім американці відібрали їх. Її батьків, їй було 3 рочки на той час, її батьків для роботи в Сполучених Штатах Америки. Але ми знаємо ще портрет Миколи Лисенка, який намалював Осип Корелас до 35-річчя творчої діяльності композитора. Теж дуже відомий, і мало хто здогадується, що це якраз рука Кореласа.
Так, пані Стефані. А Микола Лисенко, портрет висить в музеї Лисенка в Києві. Цей портрет був в голові Миколи Лисенка, коли він помер. Прекрасний портрет і різьблена рама до нього. Це так само робота Осипа Курласа. І ми плануємо ще в серпні здійснити екскурсію в Київ, побувати в музеї, де є робота Осипа Курласа. Початок Першої світової війни. Як патріот Осип Курилас не міг стояти осторонь подій, хоча, звичайно, що він, можливо, і не вмів тримати зброю в руках, але в його руках був пензель, був олівець. Так. Але він таки вступив добровольцем до лав українських січових стрільців. От ви добре сказали, що він вступив добровольцем, так. Але маючи такий талант, угу, свій кріс в руках, то є пензель, він був незамінний в пресовій квартирі січових стрільців. Він малював батальні полотна. В нього є бій на Лисоні, бій на Миківці, Семігенівське побоїще. А особлива заслуга, що він намалював понад 200 портретів січових стрільців. Прекрасних портретів, живописних, виконаних маслом, величезних розмірів. Зберігся лише один портрет. Портрет поручика Сеня Горука. Ви його можете побачити в Національному музеї по вулиці Драгоманова. Єдиний, який зберігся. А чому єдиний? Можливо, ще не шукали? Чи таки? Ні, ні. В 1952 році, Богу дякувати, що вже було після смерті Курилоса, бо він помер в 51-му, ці полотна нищили разом з могильними плитами січових стрільців. Кажуть, найбільше творів було спалено саме Осипа Курилоса. Тобто ось таки знаменитий це портрет Олени Степанівни, який ми знаємо, портрет Андрія Шептицького і багатьох сотень січових стрільців, які намалював Курилас, вони були знищені. Чудом зберігся портрет Тараса Шевченка, який є в Національному музеї на Драгоманова. Це на всякий випадок. На задньому плані марширували січові стрільці. І ще за життя Осип Курилас власноручно їх замалював. Але сила правди є дуже велика. Крізь ті хмари проглядають шапки січових стрільців. І Осип Курилас був душею січових стрільців, тому що товаришував із Левком Лепким і створив, направду, таку дуже потужну ауру мистецьку, яка підтримувала на духу. Ми були у музеї Лепкого у Бережанах, їздили спеціально. І так нам було приємно, при вході зразу портрет Осипа Курилоса стояв. І там є портрет Лепкого, виконаний Осипом Курилосом. І Богдан Лепкий говорив, що коли Курилас навчався в Кракові, то по неділях він бігав в греко-католицьку церкву і керував хором. Тобто в нього ще один талант був. І зараз ми слухаємо, продовжуємо слухати пісню у виконанні Тараса Житинського, давню таку стрілецьку галицьку пісню. Батько, віненці вклонюся, рідних сестер попрощаю, шаблю припну я до боку, ворона свого замаю, шаблю припну я до боку, ворона свого замаю. І виряджала матуся сина, ой, сокола свого, щастя для нього у бою, щиро благала у Бога, щастя для нього у бою, щиро благала у Бога. Ми повертаємося у студію і нагадую, що сьогодні у програмі «Зустріч на князя Романа» Львівське радіо ми говоримо про Осипа Куриласа, нашого земляка, який народився і прожив все своє життя у Щерці і у Львові. Наш земляк, митець, живописець, постать, з життєпису якого можна читати історію нашого краю. І не тільки життєпису, а й створів, які він для нас залишив, які є такою ілюстративною історією. І сьогодні у нас у студії гості пані Стефанія Даревацька, яка є ініціатором і керівником музею Осипа Куриласа у Щерці та координатор проєктів музею Богдана Деревацька. І я ще хочу повернутися до періоду січових стрільців. Знаємо, що закінчення Першої світової війни ми маємо вже переформатування політичної карти Європи, і на нашій території повстала Польська держава, Польська республіка. І як склалося життя Осипа Куриласа вже за нових політичних обставин, але все ж таки поряд з такими іменами, як Андрій Шептицький, як Олекса Новаківський. Пані Стефаня. Я ще тільки доповню, що я з учнями пройшла у ті місця січових стрільців, Пісочно, Черниці, Рудники. Там, так знаєте, на кожному кроці земля так якби дихає січовими стрільцями. Говорить.
А Осип Курилас, крім того, проводив викладацьку роботу. Була мистецька школа, в якій навчали рисунку, і уроки саме графіки рисунку вів Осип Курилас. В той час уроки історії мистецтва викладав Андрій Шептицький. І, власне, що Андрій Шептицький дуже високо оцінював творчість Осипа Куриласа, і Осип Курилас намалював прекрасний портрет Андрія Шептицького, але він, як так само, як і січові стрільці, цей портрет був не зберігся. Але співпраця з Новаківським, все ж таки, поряд з такими майстрами, це... То метр був Новаківський, і Новаківський, власне, взяв Осипа Куриласа на роботу, має таку фотографію, де Новаківський по центру сидить своїми синами, і біля нього Осип Курилас. Тобто талант Куриласа вже на той час був дуже високо оцінений. Як складається доля далі Осипа Куриласа в тих обставинах? Все ж таки і війна з друга почалась. Він же був в поважному віці, його ніби не чіпали, тому що любили арештовувати, висилати і знищувати. Ой, створювали, знаєте, такі ілюзії, байки, казали, Осип Курилас зустрічав німців на білому коні. От чому така обструкція була? Ну, це пропаганда працювала, так. 70 років чоловікові він німців зустрічав на білому коні. Тут анекдоти. Генерал. Але його життя далі було дуже непросте, надзвичайно складне. Він малював, бо мусив заробити, як він казав, ради хліба куса, мусив працювати. А особливо в радянські часи. То були найтяжчі часи в його творчості. І він казав, що, напевно, вмру з голоду. Штанів не буду мати за що купити. Бо як давали йому малювати там ферму, до прикладу, і він малював. Але корови мали за короткі ноги, доярки мали не такі панчохи, не капрони, а ще щось. Не були такі екстра в діті, і тому його робіт не брали, відповідно, йому грошей не платили. І то був надзвичайно важкий час. Але ці роботи чомусь збереглися. Ото все говорить про ту політику держави тої на той час, яка проводилась, вони збереглися. Так, і помер він досить поважному віці, Бог йому дав трохи життя, але... Помер він 1951 році. Дітей в Курилоса не було, але його доглядала на старості така Варвара Камінська. Знаєте, такі випадковості на Личаківському цвинтарі. Коли я ще екскурсовод по сумісництву, веду екскурсії, завжди завожу до могили Осипа Курилоса, і дивлюсь, яка жіночка працює на могилі. Я кажу, хто ви такий є? Я ніколи тут нікого не бачу. А вона відповідає, я Камінська. Моя мама жила на старості ліс з Осипом Курилосом. Але вам краще про нього розкаже мій брат Мирон Камінський. От він приїжджав до школи і нам дуже багато цікавого розповідав про Осипа Курилоса. Тобто все ж таки особисте життя, воно носить свої корективи. Тобто і до вас Осип Курилас прийшов теж через родину. Ви ж теж звичайна вчителька, так, у Щирці. І до вас же все ж таки це прийшло почуття бажання відновити справедливість і створити цей музей. Спочатку, мабуть, це почалося з якоїсь зустрічі, знову ж таки, випадкової і невипадкової. Потім з якоїсь речі, яка до вас заговорила. Як це сталося? Перше, я думала не говорити про то, але, напевно, таки треба сказати, що ще в далекі радянські часи до нас приїхали екскурсії з Москви пізнати творчість Курилоса. Направду, мені було стидно. Хоч я не корінна щирчанка, тому я щось трохи списувала на то. Але потім я собі подумала, ну, конче треба щось зробити. А ще я з учнями пішла в Комарну, і мені там якраз знавчий музей, і мені той керівник музею каже, якби ми мали таку постать, як Курилас, ось Комарно би знало весь світ. Чисто так, як Пікассо казав про Катерину Білокур, якби Франція мала таку жінку. Отак він казав, і я собі поставила за мету. А потім з Америки приїхав родич Курилас, Степан і Василь, два брати, які хотіли пізнати щось про Куриласа. І от з того часу, то вже було років 25 тому, але хочу особливо подякувати покійному вже Степану Павловичу Костюку. Він працював у мистецькому відділі бібліотеки імені Стефаника. Він мені подарував листівку, от ми про ту сторону Куриласа не говорили. Боже, які листівки малював Курилас, прекрасні. Листівки, на яких писали і на звороті, ще й тут доповнювали. І вітали людей. Ще й малюнок багато про що говорив. І малюнок з всіма святами, різдвяними, великою. На січову тематику в нього дуже багато є і таких листів. І ви отримали цю листівку? Так, ніби від самого Курилоса. І мені Степан Павлович подарував ту листівку.
то щось було бальзам на душу, я всім її показую. Тепер нам Андрій Крижанівський подарував багато листівок, автор альбому монографії про Осипа Куриласа, і ми вже маємо їх багато. І повертаємося до музею. Ви сказали, що вже рік як музей існує. Як вам вдалося створити? Де він є? Куди можна прийти? Музей в приміщенні першої загальноосвітньої школи у Щирці. Дякувати Богу, там в 12-му році виділилося приміщення. Потім так були перебої з коштами, але минулого року нам вдалося таки акумулювати кошти і доброчинців, і 13 листопада ми відкрили урочисто музей. І за цей рік ми дуже багато усього встигли зробити, різноманітні зустрічі. В основному розглядаємо діяльність музею як просвітницьку. Знайомити людей з різним, так, з особистістю, і проводимо різноманітні заходи, щоб поширювати інформацію про наших краян, про... Добре, а що у вас в експозиції? Можливо, якісь його роботи, якісь речі особисті? Де ви це брали, якщо це є? В експозиції багато маємо друкованої літератури того часу, коли творив Осип Курилас. В основному ми хотіли подати інформацію про Куриласа. В експозиції є також копії робіт художника, які виконали студенти політехніки. І в основному ми хочемо, щоб цей простір був простором зустрічей і приємних розмов, поширенням доброї інформації про наш край. Дійсно, щоб такі імена, як Осип Курилас, ожили, тому що я думаю, що митці такого рівня, вони є поза часом, поза простором, і смерть над ними не владна. Правильно я кажу? Так, так. Просто був якийсь такий період, коли ім'я його хотіли стерти, щоб ніхто про нього не знав. Ну, писали Олена Кульчицька, Антін Монастирський, а Куриласа завжди ставили там десь далі, на задвірках. Чим пояснити, важко сказати. Може, тим, що нищили все підряд ті його твори. Але сьогодні ми робимо все, аби відновити пам'ять про Осипа Куриласа. Пані Стефанія, а чи не запізно? От, здається, ну ж не вчора незалежність проголосили. Пізно не буває. Але все ж таки це створений музей, це і ваша особиста ініціатива. Це ж не є проект, якісь програма. Це ж не пішла ініціатива від якихось таких людей, знаєте, від яких би це мало залежати. Я просто хочу від всіх радіослухачів висловити вам вдячність і низький уклін за те, що ви цю роботу взяли на себе. Музей поки що і ніде не зареєстрований. Ми є... Це народний музей, це домашній музей. Я навіть тішуся з того, що ми є народний музей. Бо як я взяли мене на якусь конференцію про роботу музеїв, і там говорили тільки про ведення зошитів, документації. Та музей має бути живий. Так. І як живий музей, він сьогодні кличе, він запрошує. Скажіть, будь ласка, як вас знайти, от львів'янам, які вже зацікавлені, як вас знайти? Електричка Львів, Морщин, Львів, Стрий. Щирець, скажімо. Яка вулиця? Щирець, вулиця Сагайдачного, номер 47, середня школа, загальноосвітня школа номер 1. На першому поверсі. До речі, в інтернеті знайдете наші координати, там є телефон, і в любий Фейсбуці. Нас, ви не знайдете там дні роботи, вихідний. Ми працюємо в день і вночі. Треба просто вас знайти, нас, так. Нас треба попередити, і ми прийдемо обов'язково. Будете у Щирці, шукаєте пані Стефанію Деревацьку або Богдану Деревацьку, так, які сьогодні у студії Львівського радіо радо погодилися розповісти і про Осипа Куриласа, і про музей, і пару слів на завершення, дівчат. Ми вдячні вам, що запросили, і ми спільно працюємо. На одне і теж. На одне і теж, так. Тільки треба нам усім об'єднуватися і підтримувати. І я хочу сказати, що в нас ще стільки є недослідженого, невивченого в нашому краї. Ми от практикуємо з Богданою такі щотижневі велопрогулки по нашому району. Чудесно. По селах. Фотографуємо, виставляємо у Фейсбуку. І нам пишуть внизу анонси. Боже, я вродилась в тому селі, а я того не знала. Та в нас стільки цікавого, то стільки позитивних емоцій. Все попереду. І я нагадую, що з вами була програма «Зустріч на князя Романа», Львівське радіо. Я її автор і ведуча Наталка Криничанка. Сьогодні ми говорили про Осипа Куриласа, митця-живописця, який народився у Щирці. І нашими гостями сьогодні були пані Стефанія Деревацька, ініціатор та керівник музею Осипа Куриласа у Щирці, та координатор програм і проєктів музею Богдана Деревацька. Дякую вам усім. А дівчинонька соколу червону квітку подала, слава героям країни, всім
партизанам сказала: слава героям країни, всім партизанам сказала: гей, там йдуть партизани, вітер за ними лиш віє, і не одне сердечко плаче за ними там ліє. За ними там ліє.